Вітаю вас, шановні п'ятикласники та п'ятикласниці. Сьогодні у нас непросте заняття, підсумкове. І назвала я його «Наше минуле. Коли, де і як». Чому саме «Наше минуле»? Ви вивчали курс «Вступ до історії». І ви вже знаєте, що історія вивчає минуле людство до сьогоденне. А може і ваше особисте. І при вивченні саме минулого, перш за все, ми ставимо собі такі питання. Коли це було? Де це відбувалося? І як? Тож, давайте з вами поговоримо про це. Перше питання – коли? В історії це питання одне із найголовніших. Коли ми говоримо з вами про ту чи іншу подію в нашому житті, чи, можливо, в житті країни, в житті людства, перш за все ми ставимо собі питання, коли це відбувалося. Ну, припустімо, ми запитуємо, коли закінчиться заняття? Даємо відповідь – за півгодини або через 40 хвилин. Але якщо ми говоримо про історію, то, мабуть, такі проміжки часу зовсім не вживаємо. Коли запитуємо в історії «коли», це вимірюється зазвичай одним хоча б роком, а можливо, декількома місяцями, а то й десятиліттями, століттями і навіть великими періодами. Але про це трошки пізніше. Наступне питання – де? І тут питання може бути, як відносно місця, де це відбувалося, або де ми знаходимо інформацію про той чи інший період, про ту чи іншу історичну подію, про той чи інший історичний факт. І про це ми також з вами потім поговоримо. І, мабуть, питання – як? Воно, ну, найбільше таке питання, яке викликає ще дуже-дуже багато запитань. Чому саме так? Тому що погляд на ту чи іншу подію у кожного різний. Ви можете навіть провести такий експеримент. Запитайтеся у друзів, як вони себе почували, коли відбувалася та чи інша подія, і які враження від тієї чи іншої події у ваших друзів. І я думаю, що не завжди ваші враження будуть збігатися із враженнями ваших друзів. А ви уявіть собі, що подія відбувалася дуже-дуже давно, і вивчають їх із різних джерел, і зрозуміло, що роблять зовсім інші висновки. Тому питання «як?» воно, ну, дуже з великим знаком питання. І так все по порядку. Питання – коли? Всю історію ділять на періоди. Ну, періоди досить великі. І оскільки історія – це наука про людське життя і взаємовідносини людини в суспільстві, то й поділили в залежності від цього на такі періоди. Це первісне суспільство від появи людини і до того часу, коли зародилася перша державність і відносини між людьми стали, ну, більш складнішими. Античність, перша державність і, як раніше трактувалося, то обов'язково це був період, коли існувало рабство. Середні віки. Середні віки дуже цікаві не тільки відносинами, а подивіться, де вони знаходяться. Вони знаходяться посередині. Якщо взяти новий і новітній час, зробити двома колонками, то точно із п'яти середні віки будуть посередині. Ну і наступний період – це новий і новітній час, коли взаємовідносини в суспільстві стають, ну, все складнішими, мабуть. І вони все ближче до нас. Новітній час – це взагалі той період, який ми можемо говорити про те, що сталося навіть рік назад, або, можливо, і сьогодні. Цим періодом відповідає так звана шкала часу. Тобто під кожен період ми можемо провести свою хронологію.
вивчали шкалу часу і, мабуть, коли її вивчали, то порівнювали, яка шкала часу у історії і яка шкала часу у математиці. Так от, ви бачите таку пряму, ну навіть не пряму, а мабуть промінь, тому що вона не має початку. І час відліку йде від нуля. Він йде або вправо, або вліво. І ось саме зображення, воно не показує, наскільки до нуля далеко. Тобто це від появи першої людини. І як ви знаєте, у різних джерелах це трактується по-різному. Всі називають різні періоди. Чому це так? Це пов'язано із археологічними знахідками і тим, як наскільки машини можуть розрізнити, який же це був дійсно період. Нуль означає, як ви бачите, Різдво Христове. І від нуля починається так звана наша ера. Все, що було до нуля, рахується як до нашої ери. Наша ера, починаючи з нуля і до, як ви бачите, сьогоднішнього дня продовжується. І незважаючи на те, що на цій шкалі часу більше позначена наша ера, я ще раз повторюю, що до нашої ери період значно-значно довший був. Далі в історії є, трактуються століття, позначаються вони римські, ви бачите, перше, друге, третє, двадцяте, двадцять перше. У математиці це позначається арабськими цифрами, вони позначені внизу. Тож, якщо проводити аналогію з шкалою часу у історії і просто прямою в математиці, то дуже легко в ній розібратися. Я думаю, коли ви вивчили шкалу часу, ви це зрозуміли. Наступне питання – де? І зразу, як ви бачите, карта. Карта, якщо вивчають історію України, це може бути карта України. Зрозуміло, що бажано, щоб це була історична карта. Як працювати з історичною картою? Внизу, зверніть увагу, завжди є легенда карти. І от коли ви прочитаєте легенду карти, ви зрозумієте, що і як на ній позначено. І питання вже «де» буде для вас не таким складним. Я вибрала карту назви історико-етнографічних земель України. Тому що саме за цією картою, звичайно, і згадується в історичних джерелах сама Україна. І говорить про розподіл цих земель між державами. Ви можете дуже легко знайти свій регіон на цій карті і подивитися, як він називався в історії. На питання «де» можна знайти відповідь у підручнику. Підручник – це перше, що приходить на думку для того, щоб знайти якісь або хронологічні події, або події взагалі, де проходили та чи інше. Історична битва або ще якась подія. І тому ви бачите перший підручник з історії – синапсис. У вас, звичайно, є свої підручники. А ще, подивіться уважно, є інші історичні джерела. І саме там ми можемо дізнатися відповідь на питання «де». Джерела можуть бути як писемні, так і усні, етнографічні, кіно або фотодокументи. Тож, якщо у вас постане питання «де», ви зразу згадайте про карту, підручник, інші джерела. Питання «як?» Як утворилась та чи інша держава? Як виникло те чи інше місто? Як проходила та чи інша битва? І як впливала на історію та чи інша історична особа? Все це питання «як?». І ви розумієте, що, знову ж таки, якщо говорити про битву, то відповідь на питання «як?» буде залежати від того, з якої сторони ви про це говорите. Якщо ви будете говорити про історичну особу, знову ж таки, ви будете говорити, давати відповідь на запитання в залежності від відношення, свого відношення або відношення того джерела, яке описує цю особу.
Тому ще раз говорю, що питання «як» – воно найбільше в історії, і його треба найбільше розглядати. Отож, вивчаючи історію, ми з вами завжди повинні розглядати історичні факти і відрізняти їх від фейків, історичні події, вміти їх характеризувати, знову ж таки відповідати на питання «де», «як», «коли відбувалася ця подія», і вміти давати характеристику історичній особі, розглядати, як вона впливала на хід історії. Ці цілинки ми можемо продовжувати, нарощувати при вивченні історії. Але поки що давайте зупинимося саме на цьому. Історичний факт, історична подія, історична особа. І, як я вам сказала, коли ми відповідаємо на те чи інше питання в історії, перед нами знову з'являється дуже-дуже багато запитань. І не дивуйтеся, і хай вас це не лякає. Чим більше ви будете дізнаватися історичних фактів, історичних подій і вивчати історію, тим більше запитань у вас будуть виникати. І саме найголовніше те, щоб ви вміли їх задавати і критично ставитися і до запитань, і до історичних фактів. А якщо говорити до запитань, то зараз давайте спробуємо відповісти на деякі з них. Готові? Я думаю, що все у вас гаразд і все вийшло. А якщо ви не змогли відповісти на якісь запитання, ви завжди зможете звернутися до записів навчання на YouTube-каналах «Ранок» або корпорації «Ранок» або електронні книги «Ранок». Тож, вітаю вас із успішним закінченням цього курсу і бажаю вам натхнення у наступному році.